Зима – це період катання на лижах, санчатах та ковзанах. І ковзанка – це не завжди штучно створений каток. Інколи льодовим майданчиком слугує замерзла річка чи озеро. Також зимовий час активізуються любителі порибалити через ополонку. Однак далеко не вся крига є безпечною для життя людини. І часом через необережність чи незнання правил поведінки на льоду такий відпочинок може обернутися нещасним випадком. І справді майже щороку в Україні, зокрема на Закарпатті, гинуть люди внаслідок необережного поводження на льоду. Зовсім нещодавно крижана пастка забрала життя двох берегівчан. Можливо, дотримуючись правил перебування на льоду, такого інциденту б не трапилося. Останнім часом зима на Закарпатті є теплою, відтак на водоймах утворюється тонкий шар криги, який є ненадійним. Безпечним же для людини є лід завтовшки. Хай буде зимова риболовля, доросла людина, то це 7 сантиметрів. Якщо це вже група людей, це 12-15 сантиметрів. А якщо вже цей лід призначений, скажімо так, не для рибалки, а для ковзанів, то 20-25 сантиметрів. Якщо лід 7 сантиметрів, він набуває такого зеленуватого кольору, і відповідно це вже як один із показників, що лід витримає одну людину. Недарма ж в школі кожного з нас вчили правил поведінки на льоду. Основні з них нагадав нам працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій Михайло Русняк. Перше – це перед тим, як ступати на лід, треба впевнитися, яка його товщина. Друге – це, пересуваючись по льоду, не потрібно відривати ніг, потрібно, скажімо так, просовуватися, не відриваючи ступні від льоду. Третє – це, якщо це зимова риболовля, це потрібно брати з собою якусь мотузку. Також краще ходити по протоптаних доріжках. Вони дають зрозуміти, що тут вже ступала нога людини, а отже і крига досить міцна. Однак не рекомендується ставати на лід, де товщина снігового покриву висока, адже такий лід вважається ненадійним. Мукачівський риболов пан Василь каже, що через теплі зими і не пам'ятає, коли востаннє ловив рибу через ополонку. Однак правила зимової риболовлі знає добре. Щоб безпеці бути, треба першим ділом мати лопаточку саперну, щоб вона була. У будь-який момент то є опора. Саперна лопаточка завжди виручає. Мотузку, щоб можна було закинути, щоб витягнути себе було, в случай чого. Втім, якщо ви чи ваш знайомий все ж потрапили у льодову пастку, то ні в якому разі не панікуйте, а дотримуйтесь наступного. Перше – це саме головне – не панікувати. Друге – це не робити різких рухів руками, не питатися, скажімо так, ловитися за краї льоду. Потрібно максимально всім тілом перенести навантаження на лід. Потрібно при цьому розвернутися, подивитися навкруги, почати кликати на допомогу. Якщо ви вже побачили, що хтось попав в таку льодову пастку, потрібно підійти до нього по максимуму. Можна використовувати будь-які підручні речі для того, щоб збільшити площу, на яку тисне ваше тіло. Це може бути лижі, це може бути доска, палка. І не підходити до самого краю, де, скажімо так, не кидатися до людини, рятувати її руками. Потрібно додати їй якусь мотузку, якусь палку, доску, те, що вона може вчепитися. Потім потрібно буде тій людині, яка потрапила, відштовхуватися ногами, відповідно всім тілом лягаючи на лід, і вже ловитися за ту мотузку, за ту доску, палку, яку її простягнули. Після того, як ви вже, скажімо так, на льодовому покритті, не потрібно вставати, так само повзком рухатися до берега. Ну і, звичайно, не забувайте телефонувати на 101 і викликати рятувальників. А найкраще – уникати такого відпочинку. Він не вартий вашого життя і здоров'я. Бережіть себе і дотримуйтесь правил поведінки на льоду.